Кількість жертв внаслідок атаки російсько-іранських шахедів на гуртожиток Жищева, що на Київщині, збільшилася до 9 людей. Про це нам вранці повідомили до УДСНС Київської області. Ще 20 зазнали травм, серед них одна дитина. Одну особу врятували. Ймовірно, під завалами досі перебувають 4 людини. Пошуково-рятувальні роботи тривають. Унаслідок атаки дроном «Камікадзе» частково зруйновані 4-й та 5-й поверхи двох гуртожитків і триповерховий навчальний корпус професійного ліцею.